хронічна втома, головокружіння, біль у грудній клітці, оніміння кінцівок і навіть депресія. Мало хто знає, що з такими симптомами в першу чергу потрібно звернутися за консультацією до такого лікаря, як вертебролог, і перевірити свій хребет. Це програма про здоров'я. Я її ведуча Вікторія Петренко. І сьогодні ми дізнаємося, що це за така нова наука – вертебрологія, і куди звертатися, коли у вас болять м'язи, суглоби чи хребет. Сьогодні у програмі ми дізнаємося, що потрібно робити тим людям, у яких сидяча робота, який біль у суглобах, хребті чи м'язах не варто ігнорувати, що таке остеохондроз. А про все це нам сьогодні розповість лікар-вертебреолог, лікар фізичної та реабілітаційної медицини Олексій Казаков. Вітаю вас. Добрий день. От, власне, почнемо з того, що ви нам розкажете, що це за наука така вертебрологія. Наскільки я розумію, це доволі нова наука в царині медицини. Так, дійсно, у світі ця наука не нова, але на теренах нашої країни ця наука відносно нова, і дуже мало лікарів цим займається. І тому що, власне, виникла така необхідність якось поєднати частину ортопедії, частину неврології, частину терапії, неврології в таку необхідну для нас науку, як клінічна вертебрологія. От, власне, якими детальніше, можливо, напрямками займається така наука, як вертебрологія? Взагалі-то, якщо брати визначення, то вертебрологія – це наука, яка в собі поєднує вивчення анатомії, фізіології, методів діагностики та лікування хребта. Але не тільки самого хребта, а й усіх навколо хребтових, скажімо так, утворень. Да? Це і м'язи, і зв'язки, які навколо хребта, це і судини, це нерви, в тому числі крупні нерви, які відходять від хребта. І виходить, що така наука, як вертебрологія, вона така дуже всеоб'ємлююча, і вона захоплює дуже багато патологічних станів. От, власне, які симптоми має відчути людина, щоб спонукатися йти до лікаря-вертебролога? От розумієте, якщо ми поріжемо ось пальчик, то болить у нас тільки пальчик. А якщо у нас проблеми з хребтом, то може боліти не тільки хребет. Зрозуміло, що першим симптомом це є біль. І цей біль може бути як у шийному відділі хребта, так і у грудному, так і у попереку. Але враховуючи той фактор, що від хребта виходять крупні нерви, які інервують абсолютно весь наш організм, то симптомами захворювання хребта може бути дуже багато різноманітних. Це і головний біль, це і погіршення зору, це і інколи навіть деякі депресивні стани, це оніміння пальців на руках, це біль, який віддає в руку, лікоть або в плече, це біль, який віддає внутрішні органи, важкість при диханні, може бути біль, який віддає в ногу, оніміння пальців на ногах. Уявляєте, така велика різноманітна симптоматика. Як свідчить дослідження, що майже там кожен четвертий чи п'ятий українець постійно скаржиться на болі в спині. От, власне, з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми стаємо сучасною країною. Коли ми були печерними людьми, коли ми бігали за мамонтами, там, як так, такого остеохондроза не було. Зрозуміло, що були травми, переломи там і так далі. Збільшення кількості захворювань – це наслідок нашого сучасного життя. Ми усі пересіли на м'які крісла, на м'які дивани. Ми ведемо офісний спосіб життя. Приносимо дуже такий негативний для нашого хребта градієнт навантаження, як такий довгий статичний. Це тривале перебування в одній і тій самій позі. А з другого боку, у нас є професії, які займаються піковими, динамічними, наприклад, вантажники, майстри автомобілів, тощо, які піднімають великі вантажі, і виходить, що і той градієнт є для нашого хребта згубний. Можливо, дасте якісь поради, що робити тим, в кого там сидяча робота? Зрозуміло, треба притримуватись гігієни для сидіння. І взагалі ми тримаємося наш хребет також на трьох великих китах. Перше – це організація місця для сну, друге – це організація місця для роботи, а друге – це організація активного відпочинку. Отже, якщо ми нормально, достатньо виспались на нормальному матрасі, зробили ранкові вправи, пройшлися трошки перед роботою. Якщо ми сіли на правильний стілець, де підтримується осанка, і не горбимося, не подаємо себе отак вперед, не випрямляємо шийний лордоз, робимо кожні 40 хвилин паузи, а після роботи йдемо кудись у басейн або на тренування, зрозуміло, що така робота буде приносити тільки користь.
Ну, але ж не всі там офіси, наприклад, можна забезпечити правильними стільцями чи правильними столами. От як в таких, можливо, там якась спеціальна зарядка треба чи ще щось якісь таке? Зрозуміло. І дійсно у кожної професії є свої такі певні групи хвороб. Мені дуже подобається, знаєте, яке порівняння? От в спортивній медицині є такі поняття, як лікоть тенісиста, захворювання лікоть гольфіста, плече боулера, коліно пригуна і так далі. І точно так же у кожної професії є якісь такі нюанси, які гроблять або шийний відділ хребта, або грудний, або поперековий відділ хребта, або м'язи довгі розгиначі спини. І це питання лікар індивідуально вже має на прийомі запитати, де людина працює. Не просто, знаєте, як кажуть, виписати швидкий рецепт, а вникнути в її життя і дати правильні рекомендації, за допомогою яких вона зможе компенсувати оцей свій неправильний для хребта стиль життя. Друга причина, так, ви казали, там болю в спині, це підняття якихось важких речей, можливо, також, як визначити, який пакунок можна підняти, який ні? Це дуже гарне питання. Зрозуміло, ми маємо орієнтуватись і на здоровий глузд, і на свої відчуття. Якщо нам це підняти важко, і ми це робимо неправильно, то такий підйом вантажу буде для нас негативний. Але якщо це якісь такі невеликі вантажі по 3, 5, 8 кілограмів, то це можна робити постійно. Головне – не робити різких рухів. І саме головне – це треба робити на розм'яті м'язи. Дуже часто ми чуємо про остеохондроз. От, може, більше розкажете про це, чим він небезпечний? І, ну, ми про це чуємо, напевно, з першого класу, так? Чи це ще раніше про це треба говорити? Так, дійсно, це така дуже велика, обширна тема. Я би сказав би, що остеохондроз – це один із медичних міфів. Такого захворювання не існує у всьому світі. Воно існувало за радянських часів, і якось так воно укорінилося. І ми також, лікарі, дуже часто цей термін остеохондроз, ми його вживаємо, знаєте чого? Для того, щоб у нас просто була комунікація. Тому що більшість людей знають, що є остеохондроз, вони в нього вірять. І ми, щоб розуміти, це як такий термін, який об'єднує в собі багато захворювань хребта. Остеохондроз, другими словами, це старіння або зношення хребта. От як у нас є взуття, ми там черевики, ми ходимо по землі і там зношується трохи. Точно так же і зношується наш хребет. І стають міжхребцеві диски, вони втрачають рідину, еластичний зв'язок трошки інше. Весь світ каже про дегенеративно-дистрофічні захворювання хребта, або іншими словами, це старіння. А у нас це називається остеохондроз. І це не є ніяким діагнозом. Це всього лиш навсього старіння хребта. А діагнозами вже являються його неврологічні прояви, яких може бути маса. Які? Це і корінцеві синдроми. Наприклад, внаслідок остеохондрозу вилізла кіла міжхребцевого диску, як ми її звикли називати грижа. І ця грижа, вона вилізла і перетиснула нерв. Тому ми то будемо лікувати остеохондроз, але будемо розуміти, що травмуючим елементом є грижа міжхребцевого диску, яка затиснула нерв і, наприклад, віддає сильну ногу пацієнту. Або внаслідок остеохондрозу відбулася нестабільність в якомусь відділі хребта і змістився хребець. І ми будемо розуміти, що ми не лікуємо не якийсь там міфічний остеохондроз, а ми вже пацієнту призначаємо процедури, мануальну терапію чи витяжіння на хребет, які будуть усувати, власне, оце зміщення. І от таких травмуючих елементів, які можуть бути внаслідок остеохондрозу, є маса. І лікар-вертебролог він для того і треба, щоб не поставити всіх під одну планку, що у 10 людей болить, і всім однакову таблетку, а розібрати, що у цього грижа, у цього просто спазм м'язів, у цього перенавантаження після роботи, у цього зміщений хребець. І для цих усіх 10 пацієнтів буде зовсім різний підхід для того, щоб ось вирішити цю причину захворювання. От саме вертебрологія, так, вона і покликана, щоб відмовитися від якихось операцій. Операція – це, напевно, останнє, так, до чого можна звертатися при лікуванні. А от є сучасні методи, якими можна лікувати? Ну, зрозуміло. Завжди треба використовувати найменші можливості, хоча, як я звик казати, нейрохірурги та ортопеди – це еліти хірургії, в них золоті руки. І зрозуміло, що деяка кількість пацієнтів, вже в них така запущена стадія, що вона не може бути ніяк без операції. Приблизно, якщо ми говоримо по хребтові, і якщо ми говоримо про кіли міжхребцевих дисків, це приблизно у всьому світі від 2 до 4%. Коли це нестерпний біль або прогресуючий неврологічний дефіцит, зрозуміло, що ніякі вертебрологи вже не допоможе. Це вже показ до екстреного операції.
оперативного втручання. Всі ж інші я би радив би використовувати найменші можливості і старатись якось запобігти операції. От найменші можливості – це так, спеціальне обладнання. Можливо, так коротко розказати про це спеціальне обладнання, яке зараз сучасно використовується при лікуванні таких захворювань. Зрозуміло, з задоволенням. Якщо раніше у нас на озброєнні була, знаєте, просто ручка і рецепт, то зараз у нас на озброєнні є цілий арсенал сучасного обладнання, яке, з допомогою якого можна вирішувати різні травмуючі елементи, про які ми з вами казали вище. І ось ця світова реабілітація, вона стоїть на таких великих чотирьох китах. Це ударно-хвильова терапія, це лазери дуже високої потужності, їх називають лазери високої інтенсивності, це глибока спрямована діатермія і суперіндуктивні системи або супермагніт. І окремо йде електротерапія та, власне, вже кінезіотерапія, там, чи лікувальна фізкультура, чи реабілітація. І наразі ми маємо змогу у Рівному працювати ось в принципі, зі всім цим переліком обладнання, щоб перекрити максимальну кількість ортопедичних захворювань, які можна легко вилікувати. От ми на власні очі побачили цю сучасну медичну техніку, яка рятує наше тіло від постійного, ниючого і дошкуляючого болю. Давайте подивимося. Вилікувати болі у суглобах, м'язах та хребті можна і без оперативного втручання. За консультацією потрібно звернутися до таких лікарів, як вертебрологи. Але для того, щоб уже убрати причину цього захворювання, то зрозуміло, що треба і фізіотерапія, дуже багато апаратної фізіотерапії, дуже багато видів, мануальна терапія, різні блокади, уколи, і воно все у нас є на нашому озброєнні. Для ефективного лікування різноманітного болю використовується надсучасна техніка, розповідає Олексій Казаков. Це дуже потужний інструмент для боротьби з хронічними больовими синдромами суглобів, спини, з хронічними тазовими болями. Крім цього, під дією оцього дуже потужного супермагніта набагато швидше зростаються переломи та навіть пророщуються нерви. А для витяжіння хребта та суглобів застосовується ось цей апарат. Таких в Україні є тільки три. При артрозах він збільшує відстань між суглобовими поверхнями, які вже перетираються між собою, а при дископатіях і при болях в спині, при грижах, при защемленні нервових корінців, він збільшує відстань між хребцями і позбавляє пацієнтів болю у спині. І саме головне – болю, який віддає в руку чи в ногу. Надзвичайно ефективною при лікуванні болю у суглобах, м'язах та хребті є також мануальна терапія. Після того, як ми обстежили, побачили, що було купа спазмованих м'язів, але вона пройшла курс ударно-хвильової терапії, курс електротерапії, і зараз вже, власне, її хребет готовий до процедури мануальної терапії. Справа в тому, що в процесі нашого життя наші хребці, вони міняють своє співвідношення щодо друга. І такі, як в народі називають, зміщені хребці, а ми їх називаємо підвивихи. Бувають, звісно, справжні зміщені хребці, які дуже гарно на рентгені видно, вони називають це лістези, а у даної пацієнтки є дійсно один невеличкий підвивих у грудному відділі хребта, і він її сильно болить, і задача мануального терапевта – заблокований оцей сегмент розблокувати. Його треба знайти обов'язково, ось ми його знайшли, його треба вивести в робочу зону. Зробіть, будь ласка, вдох. І видих, видих, видих. Не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь. Умнічка. І воно так гарно хрустить, але після цього відстані між хребцями вже стають попередні. І я впевнений, що після того, як вона вже підведеться на підлогу, то біль, він або мине повністю, або будуть якісь такі невеличкі остаточні прояви. Пацієнти розповідають, вже після перших процедур вони відчувають полегшення. Маю складності з хребтом, маю така хвороба, як спінна біфіда. І вона дуже мене болить постійно спина, рухатися важко, спати. Так само зранку встаю дуже втомлений і головний біль, піднімається тиск. Після першої процедури відчули якісь покращення? Таке трошки полегшення на спині. У мене були болі спині, втомленість загальна. І я сюди звернулася, після першої процедури я відчула неймовірну легкість, розслабленість, дуже приємні відчуття. Отож, забути про біль у м'язах, суглобах та хребті можна. Головне – звернутися до спеціалістів, які в цьому розбираються.
Тепер продовжимо. От, власне, розкажіть, скільки зазвичай потрібно процедур пройти на такому обладнанні, щоб виздоровіти чи щоб стало краще самопочуття? Тут давайте ми не будемо прив'язуватись до обладнання. Коли я стажувався за кордоном, мене навчили думати дуже широко. І в моїй практиці, і у практиці лікарів, тих людей, які зі мною працюють, ми стараємося, щоб у нас було широке клінічне мислення, щоб ми не були ні до чого прив'язані, ні до обладнання. Якщо прийшов пацієнт, то лікар може самостійно поставити діагноз, а може звернутися і до додаткових методів обстеження, наприклад, там комп'ютерна томографія, рентгенобстеження, МРТ, УЗД і тощо. І потім для того, щоб його вилікувати, він поєднує фізіотерапевтичні протоколи закордонні, медикаментозні гайдлайни. Гайдлайни – це таке слово модне для нас, але дуже важливе для лікарів – це протоколи лікування, такі медикаментозні. І він бере те, що необхідно для даного пацієнта, і це поєднує. Наприклад, одному пацієнту лікар може зробити блокаду, призначити ліки та призначити звичайний масаж, а от іншому пацієнту, якщо в нього вже защемлюється нервовий корінець, ну як же ж там без витяжіння хребта? Треба просто його механічно звільнити. Тому перша лінія буде, скажімо так, боротьби з цим захворюванням – це витяжіння хребта. А є пацієнт, у якого там, наприклад, пацієнт – домогосподарка, і в неї тут затискуються нервики, от у цьому тунелі в неї німіють пальчики. Це називається синдром карпального каналу або тунельний синдром. Тому вже ударна хвильова терапія і супермагіт, які відновлюють власне нерви у цьому дуже вузькому такому анатомічному каналі, там медикаменти також майже нічого не зроблять. Тому я хочу підкреслити, що лікарі мають дуже таку велику широту мислення, і в них є просто дуже багато зброї, до якої вони можуть звернутися. І це був такий основний принцип, який ми закладали. От кажуть, що захворювання хребта, м'язів, суглобів, воно значно омолодилося. Чи насправді це так? Насправді це так. І, на жаль, з кожним роком я бачу таку негативну динаміку. Якщо, ну так можна пожартувати, якщо ще років 12 назад я був улюбленцем бабусь, то зараз біля мого кабінету дуже часто сидять молоді люди, 21, 22, 23, 24 роки, хлопчики і дівчатка, які вже мають біль у спині, які мають біль у ліктях, у плечах, у колінах. На жаль, тому що мало фізичної активності, не тренований м'язовий корсет навколо хребта, мабуть, немає таких знань про гігієну, я маю на увазі рухову гігієну, не роблять лікувальну фізкультуру, да і ще й купа різних факторів по харчуванню, екології, і якось воно все вкупі от дає таку нам негативну динаміку. От, власне, як уникнути цих захворювань, і якщо є певні підозри, що в першу чергу потрібно робити? В першу чергу, якщо людина над цим задумується, що мені треба чогось уникати, значить це вже щось відбулося. Якщо цей біль є, то краще, звісно, звернутися до лікаря. І лікар пояснить дуже детально, скаже, що от така недуга є, тому що в вашому житті, скоріше за все, було таке-то, таке-то і таке-то. Зараз ми це швидко вилікуємо або підлікуємо, заженемо в ремісію, але далі давайте точно, це вже така ваша зона відповідальності, я хочу вас попросити, щоб ви робили лікувальну фізкультуру, ходили в басейн і так далі. Ось я вам підбираю спеціальні вправи. Тому це така велика кількість захворювань, не можна дати таку, знаєте, універсальну рекомендацію. Якщо вже якась є проблема, краще піти до того спеціаліста, який вникне і дасть їх. Звертатися потрібно при найменшому болю, там, наприклад, от які є сигнали, які сигнали подає організм, що потрібно от звертатися до лікаря? В першу чергу це больовий синдром, це біль. Так цікаво, що наші всі внутрішні органи, м'язи, кістки, у них є свої рецептори. І ці рецептори, вони без нашого відома подають завжди сигнали до головного мозку. І якщо з нашим організмом будь-де щось не так, і ми закриємо очі і себе послухаємо, ми вже можемо щось відчути. Але вже коли були так, що аж дошкуляє сильно, ну зрозуміло, що то вже є такий симптом, що треба звернутися до лікаря. Тим більше зараз сучасне, знаєте, таке суспільство і дуже велика прив'язка до фінансової вартості лікування. І то
я хочу сказати, дійсно, якщо вже хронічна така хороша, запущена хвороба, тоді зрозуміло, що це не може бути важче фінансово пацієнту. Але якщо воно тільки-тільки починається, буквально 2-3 візита, лікар його зупиняє і далі відправляє, як ми кажемо, у доросле життя. Дякую за розмову. Про різноманітний біль у суглобах, м'язах чи хребті ми поговорили із лікарем-вертебрологом Олексієм Казаковим. Отже, якщо ви відчуваєте хоча б один із перелічених сьогодні в програмі симптомів, з задоволенням запрошую до клініки «Авангард Мед» на лікарський прийом, яка знаходиться у місті Рівному по вулиці Замкова, 20. Не терпіть біль. Тільки відчули щось некомфортне у суглобах, м'язах чи хребті, відразу звертайтеся до лікаря-вертебреолога, який не призначить вам операцію, а за допомогою сучасних медичних технологій забере вашу біль і навчить, як це жити без нього. Це програма про здоров'я. Я її ведуча Вікторія Петренко. І ми шукаємо відповіді на хвилюючі нас питання. Бережіть себе. До нових зустрічей.